В Україні зареєстрували понад 420 тисяч випадків захворювання на COVID-19. Наразі 176 тисяч українців одужали, 7731 померли. У Дніпропетровській області статистика захворілих на коронавірус не вселяє надії. У нас понад 17 тисяч із діагнозом коронавірусна інфекція. 7 тисяч змогли перемогти хворобу, 462, на жаль, ні. Нагадаю, Дніпро і досі залишається у помаранчевій зоні. До червоної потрапив Царичанський район. Там за останні два тижні показник стрибнув вгору. 302 захворілі людини на 100 тисяч населення. Тепер на цій території повинна припинитися робота громадського транспорту, зачиняться навчальні заклади, заклади громадського харчування. Наразі у Міністерстві охорони здоров'я України вирішується питання щодо впровадження карантину вихідного дня. Це означає, що в суботу та неділю працювати будуть лише продовольчі магазини і аптеки. Сьогодні буде засідання комісії ТБНС в Києві, а пізніше планується таке засідання комісії на рівні Дніпропетровської області. І якщо вони це пропишуть сьогодні в цих документах, то ми також до кінця дня підготуємо цей документ і він буде. В осінньо-зимові місяці починають лютувати грип та ОРВІ. Вже більше 3 тисяч людей у Дніпрі звернулися за допомогою до лікарень. У цьому підсезоні медики очікують циркуляцію вірусу грипу А – Гуандунг, Маонан, Гонконг та вірусу грипу Б – Вашингтон та Пхукет. Єдиним ефективним способом профілактики проти захворювання є вакцинація. Вона в першу чергу показана людям, які є в групі ризику. Медичним працівникам, вчителям, продавцям, журналістам, хто контактує з великою кількістю людей. Захворіти на коронавірус та грип одночасно можливо, попереджають лікарі. Особливо тим людям, які мають серцево-судинні захворювання, захворювання легень та імунодефіцитні стани. Вакцини від COVID-19 поки не існує, проте є вакцина принаймні проти грипу. Вже можна вакцинуватися. Вакцина для того, щоб вона стала мала ефект, необхідно, щоб пройшло принаймні 3 тижні до моменту контакту з вірусом. Тобто у нас передбачена сезонність, як я вже казала, це взимку, і переважно у січень-лютий місяць. Тому для того, щоб за 3 тижні до циркуляції вірусів, необхідно проводити вакцинацію.